Такий спецрейс у нас уже шостий, але за новою схемою. Це перший. Ми очікуємо на прибуття в Україну наших громадян, які перебувають в Нідерландах, постійно проживають, тимчасово перебувають, а також і наших громадян з інших куточків світу. Сусідні країни, Бельгія. Вимога для перевезення – це придбаний квиток на рейс МАУ та заповнена письмова згода на проведення самоізоляції на дому. Розроблені такі інформативні матеріали щодо порядку проходження паспортного контролю, яка передбачає надати представнику Державної прикордонної служби України паспорт громадянина України для виїзду за кордон. І якщо наш громадянин обрав форму самоізоляції на дому, він завантажує в свій смартфон відповідну форму. Це передбачено для андроїдів, для Apple. Дуже зручні баркоди. Ця інформація нашим громадянам розповсюджується. Завдання консула – забезпечити передачу нашим громадянам інформованої згоди на проведення протиепідемічних і профілактичних заходів. Тобто це форма про самоізоляцію на дому.